Так, ребята, ось така щучка. Ну, десь, мабуть, до кілограма. Як я говорив, флюрокарбон. Ось, треба ще відчепити зараз якось. Наживку взяла повністю, без всяких питань. Клює тут щука, судак, форель, ну багато цікавого. Так, зараз поки щука щукою, покажу вам, наловив, поки на другий спінник не стоїть. Клювала трохи плотва. Ось така гарна плотвичка. Тоже можна, я думаю, буде сьогодні пожарити. Ось така краса. Поставив спінінг. Ось, як бачите. Поки якось так. Ловим. Хотілося б піймати якогось судака, форель, ну або венька, хоча б не на червя. Ось такий водойом, це дуже велика річка, дуже гарно тут клює. Тільки прийшов, буквально не знаю, з четвертого разу, мабуть, закинув. І ось так воно мене клюнуло. Плотвичка хорошо клює теж. Окунь гарний тут водиться. Так, якось ще цю красу треба відчепити. Це буде, мабуть, трохи трудновато. Там наживка з двома тройничками. Зараз попробую виняти, показати вам, на що я піймав. Взяв такі, обов'язково, тому що, самі знаєте, тут пальці можна тільки так порізати, поколоти. Оп. Ой, проглотило, он вона. Як бачите, треба якось достати. Так, зараз нажму, мабуть, паузу. Достану і покажу вам. Так, зараз покажу вам ось на що ловиться. Ой. І ще треба зачепився. Так, ну поки тільки одним крючком. Так, ребята, ну як я говорив, флюрокарбон, зараз розмотаю, покажу. Ось така оснастка йде. Ось. Вже бачите, вона побита, покоцана, об камні, погризена. Накупив її, мабуть, дня три назад. Флюрокарбон обов'язково має бути. Ну, поводок він трохи лякає рибу. Якщо звичайний поводок. А флюрокарбон, його в воді не видно. Дуже полезна штука. Ну, хоча він дорогий, але штука дуже полезна. Покажу вам, як в'язати ось такі узви на вертлюжок. Дуже просто. Там дві функції можна зв'язати. Два таких оборота зв'язати дуже легко. Це флюрокарбон і не треба нав'язувати кучу узлів. Я теж цього не знав. Мені показали. Якщо буде бажання, можу показати вам. Віддільно зняти відео. Оце все таке. Так, ну ось.
Ранок почався добре. Ось така краса. О. Так, всім пока. Обязательно підписуйтесь, а я буду пока ловити.